А у Кропивницькому активісти закликали президента Володимира Зеленського не вводити українців за носа та припинити йти на повідку у близького оточення. З нагоди 8-х роковин силового розгону студентів на Майдані близько півсотні містян зібралися на віче. Гуртом люди пригадали події Революції Гідності та вшанували героїв Небесної Сотні, а після обговорили політичну ситуацію в країні. Гаранта учасники віче закликали не повторювати помилок колишнього президента-втікача, зокрема не приймати державницьких рішень, які б суперечили Конституції, а також не загравати з агресором і дати відверту відповідь про дії України у випадку військової ескалації Росії. Нинішня політика президента може завести державу у глухий кут, вважають активісти. Тому вимагають дослухатися до критики суспільства і вести конструктивний діалог з опозицією. Він збурив не тільки українське суспільство, а й світову громадськість своїми заявами про переворот. Я не бачу суб'єктності президента, я бачу суб'єктність Єрмака, я бачу суб'єктність тих, хто з Єрмаком. Я бачу, що вони керують зараз державою. І це загрозливо, коли люди, такі люди, керують державою в той момент, коли російські війська можуть почати наступ.